Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Програма по відновленню миру в Ужгороді презентували новий проект. Районна сесія – важливі рішення. Нагородження держслужбовців відзначили найкращих. Безпека на воді – як берегти своє життя. Буйволина ферма – збільшити популяцію. Минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил інтенсивність бойових дій залишалася стабільно контрольованою. Бойовики 26 разів за добу порушували режим припинення вогню. З них 3 рази застосовували заборонене мінськими домовленостями важке озброєння. Під час бойових дій минулої доби 3 наших військовослужбовці отримали поранення. За даними розвідки, 3 окупантів також було поранено. З початку конфлікту у квітні 2014 року на Донбасі загинули 3023 цивільних, включаючи жертв авіакатастрофи рейсу МН-17 влітку 2014 року. Про це йдеться у новій доповіді ООН щодо ситуації з правами людини в Україні. За весь період конфлікту загинуло щонайменше 2725 цивільних осіб, 1568 чоловіків, 961 жінка, 93 хлопчиків, 47 дівчаток та 56 дорослих невідомої статі, повідомляється у звіті. Загальна кількість цивільних осіб, які зазнали поранень у зв'язку зі збройним конфліктом, становить від 7 до 9 тисяч. Нагадаю, в Україні ідентифіковано за ДНК понад 550 загиблих воїнів АТО. Юлія Тимошенко не допускає федералізації України та виступає за унітарну державу. Про це лідер Батьківщини заявила під час відеоконференції у Фейсбук. За її словами, федералізація в нашій країні недопустима, тому що існують дуже сильні центробіжні сили, які сьогодні розривають нашу країну, які сьогодні на Сході і на Заході намагаються чинити провокації, розхитуючи єдність України. Тому забудьте про слово «федералізація», я ніколи цього не допущу, якщо буде можливість разом з вами по-новому будувати Україну. Федералізації не буде ніколи. Унітарна країна, наголосила політик. Лідер Батьківщини також зазначила, що вона запропонувала спільний інтелектуальний діалог, у якому надала тільки пропозиції, у якому вона може виступити тільки модератором, рівних серед рівних, без намірів нав'язувати якісь думки та концепції. В Ужгороді презентували проект «Програма по відновленню миру і діалогу для внутрішньопереміщених осіб. Голос жінки має силу». Цього року організатори охопили 7 областей України, зокрема і Закарпатську. Проект передбачає обмін думками та досвідом. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Мої колеги розкажуть більше. На 5-му році війни тільки на Закарпатті проживає понад 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб. І це тільки офіційні дані. В Ужгороді їх 1/3. Проблем вдосталь. Хоча вони й не нові, а ті ж самі. Документи, пенсії, паспорти, а ще працевлаштування, житло і право голосу на виборах. Нічого не змінилося за весь цей час і навіть на державному рівні. Ще я хочу додати, що є така проблема, як право голосу на місцевих виборах. І проблема ця формується взагалі-то не на місцевому рівні, тому що місцева влада якби взаємодіє, радо йде на зустріч. Незацікавленість держави у такій категорії, як переселенці. А відтак, для надання допомоги цій категорії населення необхідна не тільки консультація фахівців, але й допомога в судах. За словами Анжели Бабкіної, тут допомагає регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Закарпатській області. І додає, що невдовзі мають відбутися гучні справи. Ми зараз продумуємо, які можуть бути певні варіанти. Не хочемо ще розкривати, що саме за адвокаційні справи у нас будуть гучні, тому що розглядаються декілька варіантів. Я думаю, що це буде пізніше, ми про це поговоримо. Але варіантів дуже багато і вони насправді всі вони такі болючі. Боляче щодо Закарпаття доходить вкрай мало різних проєктів. Одна з причин у нашій області у порівнянні з іншими в Україні – мала чисельність внутрішньопереміщених осіб. Тим не менше, уже другий рік поспіль у краї запроваджують проєкт «Голос жінки має силу», який передбачає різні заходи для обміну думками та досвідом. У рамках проєкту передбачено школи-тренінги, 4 великі школи-тренінгів, які на Київщині, вже пройшло, 2 ще буде. В кожному з проєктних регіонів буде проводитися низка заходів. Ми плануємо випуск альманаху про внутрішньопереміщених жінок. З кожного регіону ми знайдемо 3 жінки з цікавою історією, з цікавою життєвою і робочою
біографією. Але щоб долучитися до проекту, не обов'язково мати статус ВПО. Та й, власне, не дивлячись на його назву, участь можуть взяти і чоловіки. Один із прикладів – у рамках проекту відбудуться 10 блог-кав'ярень, де навчатимуть блогерству. 263 закарпатці за 5 місяців виїхали з України. За цей період майже 76 тисяч закарпатців стали власниками біометричних закордонних паспортів та майже 21 тисяча громадянських паспортів у формі ID-картки. До районних та міських бюджетів Закарпаття від адміністративних послуг, які надаються територіальними підрозділами міграційної служби краю, надійшло 27,5 мільйонів гривень. За цей період 215 іноземців притягнуто до відповідальності за порушення правил перебування в Україні. Стосовно 54 осіб прийнято рішення про примусове повернення до країн походження. 18 іноземцям заборонено в'їзд до нашої держави. Наразі на обліку головного управління перебуває 2482 мігрантів та 2179 іноземців, документованих посвідкою на тимчасове проживання. Більшість із цих іноземних громадян знаходиться на території Закарпаття у зв'язку з навчанням та у зв'язку з воз'єднанням сім'ї з громадянином України. Крім того, 263 закарпатців оформили виїзд на постійне місце проживання в країни далекого зарубіжжя. Найпопулярнішими країнами для еміграції наших краян є Угорщина, США, Німеччина та Чехія. Генеральний прокурор Юрій Луценко закликає Верховну Раду повернути кримінальну відповідальність за нелегальний перетин державного кордону. Про це він написав у мережі Facebook, коментуючи напад на прикордонний наряд у Сторожинецькому районі Чернівецької області. Це ганебно та неприпустимо, коли країна у війні не має кримінальної відповідальності за нелегальний перетин держкордону. Сама ця норма, скасована за часів Януковича, могла б стати підставою переслідування всіх, які воюють на стороні ЛНР-ДНР, обурився генпрокурор. Також Луценко закликав Верховну Раду невідкладно прийняти відповідний закон та захистити державу. Нагадаю, 19 червня на прикордонний наряд у Сторожинецькому районі Чернівецької області напали 20 осіб. Після попередження та пострілу вгору прикордонники вистрілили по ногах одного з нападників. Пораненого доправили до лікарні. В Україні надалі триває облаштування державних кордонів. На сході країни триває будівництво європейського валу. Попри все, цей проект повинен бути втіленим у життя, особливо зважаючи на агресію Росії. Інженерне облаштування державного кордону триває, незважаючи ні на що. В Харківській області європейський вал готовий на 80%. З 270 кілометрів побудували вже 220. До кінця року обіцяють завершити повністю. Кордон з Росією буде облаштовано, не дивлячись на всі протистояння проросійських сил, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який проінспектував харківську ділянку. За його словами, вже успішно працюють 5 комендатур швидкого реагування та мобільні підрозділи. Вони покликані обороняти кордон у разі необхідності та забезпечувати прихід основних сил. Тобто логіка яка? Зробили Харків, з цієї сторони Суми, пробиваємо до кінця те ж саме, і пішов Луганськ. Тобто і весь наступний рік ми плотно працюємо по Сумському участку. Окрім укріплення фортифікаційними спорудами, кордон обладнаний інтелектуальною системою контролю з єдиним центром керування. Відбувається й оновлення парку спеціальних автомобілів. Вже цього року прикордонники отримають нову модифікацію українського бронеавтомобіля «Козак», а також сучасні автомобілі зв'язку. Це дозволить нашим прикордонникам день, вночі, при будь-яких погодних умовах тримати під 100% контролем наш державний кордон і не дозволити ані контрабандистам, ані диверсійно-розвідувальним групам, ані будь-кому незаконно перетнути будь-яку ділянку державного кордону між Україною і іншими державами. Тому дуже важливо, щоб ми цей проект врешті-решт реалізували. В парламенті переконані, що попри політичний спротив та недофінансування, кордон буде побудований повністю та вчасно. Необхідність реального кордону з Московії не викликає сумнівів українців. Народний фронт нікому не дозволить переглянути цю державну політику. Критика ідеї облаштування державного кордону – це робота на агресора та Кремль. Нагадаємо, що Україна не єдина, хто відгороджується від Росії. Будівництво аналогічного за технічним оснащенням кордону розпочали Латвія, Естонія та Норвегія. На Закарпатті від продажу землі до бюджетів усіх рівнів надійшло понад 37 мільйонів гривень. З початку року в області продано 128 земельних ділянок державної та комунальної власності на площі 23,7 гектарів вартістю 31 мільйон 132 тисячі гривень. Упродовж року на земельних аукціонах, організованих Головним управлінням Держгеокадастру, у Закарпатській області було продано право оренди на 7 наділів загальною площею 125,8 гектарів.
річний розмір орендної плати, за користування яких становить 710 тисяч гривень. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 20 червня. Конституційний суд на засіданні визнав конституційним президентський законопроект про скасування недоторканності нардепів з відстрочкою до 2020 року. Про це свідчить копія висновку, розміщена на сайті Конституційного суду. Законопроект пропонує виключити зі статті 80 Конституції України частину 1 і 3, які передбачають недоторканність народних депутатів і неможливість притягнення їх до кримінальної відповідальності без згоди парламенту. За версією президента, стаття 80 повинна мати такий вигляд. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті та його органах за винятком відповідальності за образу чи наклеп. При цьому у своєму висновку суд звернув увагу, що скасовуючи депутатську недоторканність, слід враховувати стан політичної та правової системи України. Крім того, він зазначив, що недоторканність не є привілеєм депутата, а захищає від незаконного втручання в його діяльність. Підсумки економічного та соціального розвитку Воловеччини за 2017 рік та виконання районного бюджету за перший квартал підвели на 12-й сесії Воловецької райради. Також депутати розглянули питання зайнятості, ремонту доріг, роботу освітніх та медичних закладів, розвиток туризму та затвердили закупівельні ціни на чорницю та інші рослинні ресурси. Далі в подробицях Ірина Ковальчук. 20 гривень за кілограм чорниці – таку закупівельну ціну затвердили депутати Воловецької районної ради на цей рік проти минулорічних 15 гривень. Адже для тамтешніх жителів це один із видів підробітку, а для місцевих бюджетів – стаття надходжень. З 20 гривень 7,7% – це вже зовсім інші кошти, ніж з 15 гривень 7,7%. Оце є форма контролю. Щоб хоча б частково щось сплачували в місцевий бюджет ті підприємці, які заготовляють дикоростучі рослини на території району. Нема реальних речагів впливу на підприємців, на заготовачів, починаючи від податкової інспекції, закінчуючи правоохоронними органами, роботи постійних комісій і так далі. От і все. 1,2 млн, 1,3 млн можна так легенько можна набрати до місцевого бюджету при серйозному підході до даного питання. Депутати ініціювали створення мобільних груп за участю поліції для контролю транспортних засобів, які вивозитимуть чорниці, аби підприємці-заготівельники платили за весь обсяг ягід, а не частково, як це було раніше. Паралельно вирішили посилити контроль за вирубками лісу на Воловеччині, оскільки у районі останнім часом фіксують чимало випадків незаконної рубки та вивезення деревини. Не менш важливе питання, якому приділили багато уваги на засіданні – розвиток автомобільних шляхів. З дорожнього експерименту 4 мільйони 870 гривень. На сьогоднішній день ми оголосили тендери уже по двох дорогах, там, де була зроблена проектна кошторисна документація. Це Буковець, під'їзд Ялова. Значить, на ці дві дороги оголошено тендер. Вся інша документація в нас була виготовлена у 2016 році, і ми її передали на коригування. Продовжується ремонт дороги. Це Верхні Ворота Лози, друга черга за коштів ДФРРу і нашого співфінансування. Іде ремонт дороги Гукливий, Скотарський, Бескидський тунель. Продовжиться. Понад 40 тисяч гривень направили депутати на інформаційне забезпечення туризму. Адже для Воловеччини це один із пріоритетних напрямів розвитку. Також затвердили депутати звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку району за 2017 рік та за перший квартал 2018 року. При виконанні склало 125,6, при плані 5 497 000, підписку 6 901 000 і 9 десятих. Що на 1,404,9 млн більше плану. Прийняті з минулим роком фактичні поступлення збільшилися на 1,385,6 млн. Лише на 7,5 місяців вистачить коштів на виплату зарплати працівникам бюджетних установ. Тому депутати звернулися з відповідними листами до чиновників усіх рівнів, аби допомогли фінансово. Проте подбали про допомогу людям на місцевому рівні. На 66 тисяч гривень збільшили фінансування програми «Турбота». Загалом депутати попрацювали плідно. Майже 3 години і 11 питань порядку денного затверджені. Депутатські запити підтримані та навіть заслухали представників поліції зі зверненням про набір штату.
В Україні з 1 липня зростуть пенсії для майже 1 мільйона українців. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, у державному бюджеті України на 2018 рік передбачено підвищення розміру мінімальної пенсії двічі протягом року – з 1 липня та з 1 грудня. При цьому він уточнив, що з 1 липня відбудеться підвищення виплат для тих людей, розмір пенсії яких залежить від прожиткового мінімуму. Розмір мінімальної пенсії зросте до майже 1500 гривень. 16 нелегалів з В'єтнаму, які намагалися незаконно дістати Словаччини, затримали вночі прикордонники Чопського загону. Після спрацювання сигналізаційного комплексу, що сповістив прикордонників про можливу спробу порушення держрубежу, у вказаний район вислали групу реагування від відділення «Оноківці». Військовим вдалося зупинити правопорушників після подолання ними загороджувального паркану. Затримані, серед яких 12 чоловіків та 4 жінки, не мали при собі жодних документів, але назвались громадянами В'єтнаму. Незаконних мігрантів доправили до відділу прикордонної служби для проведення фільтраційних заходів та складання відповідних процесуальних документів. У Мукачеві почали зводити залізничну платформу для євроколії. На станції Мукачево Ужгородської дирекції залізничних перевезень розпочалося зведення залізничної платформи довжиною 20 метрів, біля тупика колії шириною 1435 міліметрів. За кілька місяців сюди прибуде пасажирський потяг з Будапешта, відкривши регулярне сполучення з Мукачевом. Одночасно почалося будівництво під'їзної автодороги, загорожі та автостоянки поруч. Будівництво платформи відбувається з урахуванням габаритів європейського рухомого складу і триватиме близько 2 місяців. В Ужгороді поблизу вокзалу обікрали мукачівця. Заявник, 39-річний мешканець Мукачева, який відразу звернувся до правоохоронців, пояснив, що незнайомий йому чоловік вихопив у нього планшет та гаманець. Спеціалістам кримінальної поліції Ужгорода вдалося встановити особу підозрюваного та затримати його впродовж 2 годин після звернення. 35-річний житель села Худлів Ужгородського району, раніше судимий за крадіжки, у скоєному зізнався, зазначили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Речові докази правоохоронці вилучили та повернуть власнику. За фактом грабежу слідчі Ужгородського відділу поліції відкрили кримінальне провадження. В Ужгороді на перехресті вулиць Марії Заньковецької та Михайла Грушевського водій вантажівки зачепив один з кабелів мереж, через що один з світлофорів впав. З міркувань безпеки довелося вимкнути електроживлення усіх світлофорів на цій ділянці. Відновлювальні роботи проведуть якомога скоріше, повідомили в Ужгородській міській раді. В обласному центрі відзначили кращих державних службовців області. В Закарпатській ОДА відбулось нагородження переможців обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Тож, хто отримав нагороду, знають мої колеги. Любити свою роботу, поважати колектив та ніколи не впадати у вічей – такі основні кредо робочих буднів пані Світлани. Вже 5-й рік працює у відділі культури Хуської РДА. 2 роки обіймає посаду начальника. А днями здобула перемогу в номінації «Кращий керівник обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». За підсумками районного відбору мене делегували участь в обласному турі. Чесно кажучи, зважаючи на повсякденні обов'язки і роботу, було мало часу для підготовки, але все ж таки, я задоволена результатом. Для мене це було несподівано. Я люблю перемагати, але це для мене знову певний досвід і дуже хороше враження. Держслужбовці пройшли 3 відбіркові етапи, демонстрували досягнення колективу, будні. Днями отримали заслужені нагороди. Один найбільш складних структурних підрозділів адміністрації. Відзнаки отримували й учасники у номінації «Кращий спеціаліст». Так, 1-е місце здобула представниця Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Тестові завдання був обмежений час і тестування було напряму з Києвом, тобто треба було бути підготовленим. Готувалися, допомагали мені керівництво, всі мене готували, допомагали. Мій відділ за мене вболівав, це дуже приємно. Тобто підтримка була така міцна. Варто додати, вже незабаром переможці з області поїдуть представляти область у фінальній частині всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець у Київ». Літо в розпалі, і практично кожен закарпатець шукає прихисток від спеки біля води. Однак нерідко, рятуючись від сонця, люди забувають про правила безпеки. Тільки за минулі вихідні в області потонуло 3 людей. Усі вони перебували на водоймах, не призначених для купання. Де ж закарпатці можуть відпочивати безпечно, розкажуть наші журналісти.
Спекотне літо на Закарпатті розпочало ще всередині весни. Ті, кому сімейний бюджет не дозволяє зібратись на море, шукають варіанти відпочити у регіоні. Прохолодні річки та озера спекотні дні приваблюють велику кількість людей. Однак відпочивальники забувають про найголовніше. Згідно українського законодавства, річка Уж, як і інші водні артерії Закарпаття, мають статус гірської, а тому купатись в них категорично заборонено. Нещодавно міськвиконком погодив перелік місць для відпочинку біля води. Таких в обласному центрі, як і в попередні роки, одне. Щоправда, погодження не має жодного відношення до купання, адже Уж – гірська річка, тому заходити у воду влада заборонила. У нас діє заборона вже протягом багатьох років щодо купання на території нашого міста в річці Уж. Але зона відпочинку, де можна проводити свій вільний час, у нас передбачена це набережна, де знаходиться у нас дитяча залізниця. Це буде зона, вона зона облагорожена, викошена, там є громадський туалет, є смітники, де воно прибирається, де можна в свій вільний час мешканців нашого міста проводити. Цього року на водоймах області вже потонуло 23 закарпатців. Тільки на минулому тижні жертвами води стало троє осіб. Всі випадки трапились на водоймах, де купатись заборонено. Однак це не лякає людей. Та слід зауважити, що в області таки є місця, де відпочивальники офіційно мають змогу відпочити на воді. Щоправда, їх не надто велика кількість. У нас в краї зафіксовано 6, по 2 у Тячівському, Хуцькому і Берегівському районах. Всі вони пройшли обстеження нашої групи водолазно-рятувальних робіт, тобто акваторія одна у них безпечна для відпочинку, там цілодобово чергують рятувальники, які за необхідності нададуть допомогу людям. Рятувальники вкотре закликають закарпатців дотримуватись правил безпеки на воді, тим самим вберегти себе, а інколи й оточуючих від летальних наслідків. В Україні триває спалах кору. За період з 12 по 19 червня захворіла 1401 людина, 560 дорослих та 841 дитина. Про це повідомив Центр громадського здоров'я МОЗ України. У міністерстві підкреслили, що з початку року на кір захворіли майже 22 тисячі людей. Найбільше людей захворіли на кір у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській областях та місті Києві. За цей час від ускладнень кору померло 11 людей, семеро дітей та четверо дорослих. Тим часом повідомляється, що вакцина проти кору є у наявності у всіх регіонах. Збільшити популяцію буйволів – така основна мета буйволиної ферми, що діє на Виноградівщині. Цих тварин в Україні залишилось близько 200 голів. У нашому ж краї для них створили справжній курорт. Більше знає Ірина Грабко. Інна обожнює свою роботу, працює на буйволиній фермі від її заснування. З задоволенням проводить на території екскурсії для гостей та знайома зі своїми улюбленцями. Найголовніше, каже, це зберегти популяцію цих тварин. Дана ферма була побудована для того, щоб все ж таки відновити таку популяцію унікальну, зберегти, щоб не лише ми, але й наші діти могли їх побачити, показати, що все ж таки в сучасному світі така тваринка має місце для існування. Сьогодні на території України налічується усього близько 200 голів цієї худоби. На Виноградівській фермі їх трохи більше 60. У денний час вони випасаються на полях. Тварин, розповідає доглядачка, непримхливі та особливого догляду не потребують. Та без водних і грязьових процедур можуть загинути. Купатися вони мають обов'язково. Чому? Тому що на шкіри понад сантиметр, глибоко потні залоза, і тваринка в літню спеку не встигає швидко самостійно остивати. Тому має бути якесь джерело, де вона може заховатися. Про необхідність захищати шкірний покрив тварин дівчина розповідає і туристам. Ті в захваті від побаченого. Тварини просто неймовірні, якщо чесно. І хоч там багато кажуть, що вони там не зовсім чисті, там, можливо, не, трошки не так пахнуть, але тварини неймовірні, дуже гарні, величні. І навіть от подивитися, як вони навіть на нас реагують, то здається, що більше вони на нас споглядають, ніж ми на них. Тобто видно, що тварини дуже розумні. Ентузіазм, який вони все це роблять, от це найприємніше, що є люди ентузіасти. А це цікаво, це обнадіжує нас як-то. Да? То так все печально, посмотриш новості, то плохо, раз виключив. А от ти побачив, що там в Хусті одно, там замок розказали, де встановлюють, це друге. Ну, от надіжда на таких ентузіастів буде жити країна, мені так кажеться. А ентузіастів на фермі і справді вистачає. З задоволенням тут доглядають за тваринами та чекають на поповнення. А її довго думали, як назвати, так що в мене такої честі не було. А от сьогодні вже придумала, ви, до речі, мені допомогли, буде її звати Найда.
Дуже цікаво вона народилася просто. Ми не очікували, що буйволиця буде отелятися. Звичайно, не возимо їх до лікарів на УЗІ. І це було зранку. Буйволи вже готувалися йти у поле. Хлопці підійшли, бачать, що біля ясел, там, де вони їдять, і маленьке телятко лежить. Знайда така. Це Ромашка, одна з перших мешканок взагалі нашого дворогосподарства, тому що починалося все вдома, в хусті. Була Юля, Ромашка і бичок наш Юрко. От зараз Ромашка має народжувати, хочемо знайти хресного і хресну. Вже не можемо дочекатися буквально п'ятий день, тому думаємо, що буде все ж таки хлопчик. Тож шанс розширити на Україні популяцію цих тварин все ж таки є. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Лабораторія театральних практик – унікальна методика. Інвестиції на Закарпаття – надходження до бюджетів. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.